Доброго ранку, мої підписники. Вже 8 ранку, можна так сказати, начало 9-го. У нас ближиться робота до закінчення. Вчора було дуже жарко, ми нічого не робили, частично там трошечки. Позавчора, то вечора доробили. Сьогодні попробуємо це все закінчити, цю роботу. Що я вам хочу показати? Вон водичка, цемент моє діло наколотить. Наколотила, вон я жду, поки там заляпають. Роблять стяжечку. Я думаю, сьогодні ми постараємося все закінчити. Ну, пішліть, пройдемося, я вам покажу. Це, щоб не пусту ходить, беру таку баклажечку. Зараз схожу. У нас там є струмочок. У нас гаражний кооператив. І наберу я водички. Треба буде набрати водички. Та я 2 літри наберу, бо є ще вода, в принципі. Ну, можна й під'їхати, це недалеко. Ми обично з дому привозимо, щоб время не тратить на це все. Це так. А так прогуляйтесь, подивитесь за мною. Вон, бачите, сонце вже зійшло, роботник працює. А вон сонечко. Жалко, звісно, що так швидко. Ми ще стараємося за часик-півтора і тікати. Тому що на сонці не годиться. Вон, бачите, у нас така дорога. Баки мусорні стоять. Я думаю, зараз нікого немає в таке время. Щось мигає. Вроді би як амулятор є. Повний в мене показуєш. Я виставила правильну дату і время. Тому що щось воно в мене збилося і не те показує. Так. Ну, дорогу нам сказали зроблять. Ми тут скинулися. Ну, хто тут в цьому кооперативі. У кого є гараж по 100 гривень. На дорогу. Чорна кішечка пішла. Це я не знаю, наверное. Авторемонт. Розвал схождення, а он кому надо в Полтаві. Вам все зроблять. Тут хорошо, тут буває, то ми в порядок приведемо. Можна приїхати під гаражик. Відпочить. О, як класно зробили. Оце треба дати чоловіку ідейку. Бо ми ще думаємо, козирьок треба якийсь такий зробити цікавий. От так. Гаражі зроблені. О, це мені подобається. Бачите, як зробили. Такий козирючок. Сварка у нас є. О, клас, робили, молодці, і вон лампочку повісили, ну я так поняла, вон включається там, можна, такі лампочки в нас продаються, ось такий козирочок, витяжки, ну тут треба ще покрасити. А ми то думали, а це вон теж зробили козирьок. Ну це мені більше сподобався, так это. То якщо сніг, виходить, він її не розвалить. О, колеса є. Це нам треба взяти колесо одне, я думаю, воно нікому не потрібно. Просимо. У людей треба спрашувати. Так брати не можна. То у нас яма. То можна буде положити, щоб ніхто туди не рухнув, бо ми палки посовували. Так, йдемо, там у нас був раніше струмочок. Це я останній раз тут була, не знаю, до 2-3 назад. Зараз я гляну. Він ще там хоч є. Бур'яни.
нас даже и туалет есть. Мы один, по-моему, а два. Там дальше дома красивые. Я намазалась кремом, чтобы мене комарі не гризли. Бо прошлый раз так загризли, це просто труба було. Ми щось затрималися і провтикали це все діло. О, біжить струмочок, можна ту воду на кришу брати. Боже, ти тут гості. Зараз ми наберемо водички. Лавочка есть, можно посыпать. Вон, бачите, это болото, там жабы квакают. Ну, наш цикал, это там. Видите, как мы. Вот так, о, как она, наш ледянище. Комари, бегом-бегом текать надо, бо, видите. Вони прям это з'їдають. Відро можна брати, набрав, прийшов. Чи надо. Ну, зараз я її понюхаю. Ну, чесно вам сказати. Ну, обична вода, вона просто ледяна. Тут, мабуть, істочник може якийсь. Не знаю, що тут, щось тут є. Ну, вона тут уже давно. У нас тут гараж більше 10 років, 13 років. Там. Так, водичку набрали, пройдемося ще трішечки. Що тут вообще є? Саме головне, він комарь кусив, блін. Ох! Бачите, топки. Видно, що я трудюся. Надо отсюда сейчас текать по берегу. Вон. Вот такая у нас красота. Там, наверное, болото, то надо тоже приводить все в порядок. Будет супер, все. Бегу-бегу звідси. Бо комарі згризуть. Що не забувайте підписуватися на канал, дивіться мої відео, коментарі пишіть, ставте лайки. Це в мене була така прогулянка по гаражному кооперативу. Діло зробила. Водички набрала. Відео записала. Дуже, бачите, як красиво зробили. Красиво. Ще якісь квіточки. Квіточки. О, а то що у нас малина. Боже, вона вже 3 чи 4 комаря вкусила. Це ужас якийсь. Вон, бачите, малина. Тут рідко їздять машини. Чи не малина? Я ошиблась, то не малина. Тут щось планували робити. Бачите, яма така. Мусор щось викидають. А ось взагалі так зроблено. Бачите, я йшла і внимання не обратила. Назад ідеш, більше щось замічаєш. Треба ось травичку. Хазяева поубирать, и будет прекрасно. Вон кицька. Черненька. А, там две. Кошаки что-то не поделили. Охричать.
Ой-ой-ой, рыжий черный. Ой, еще третий, господи, вот это замес. То, наверное, вони за два мусарки. Ты че? Ну их тут кормят. Вон черный пішов. Все. Решили все питання. Побили по делам. О, а что тут? Я тут никого не был. Тут тоже кто-то себе, бачите, гаражик сделал. Прекрасно вообще. Ой, там кошенятка есть. Дивіться, какие они красивые. Тут еще домик можно построить и жить. Гляньте. Какие они классные. Кс-кс-кс. Я завтра приеду сюда, я вам, может, поїсти привезу. Дивіться. Вон вони. Масенькі такі. Сидять. Даже рози вон ростуть. Боже, як тут красиво. Тут дітвора, маленькі кошенята.